Я також хотів би звернутися до всіх керівників областей, до органів місцевого самоврядування. Значить, вибори пройшли і свято вже пройшли, дорогі друзі, пора займатися роботою. Дядя з Києва сніг чистити не буде і так само не буде підключати мережі. Це пряма відповідальність органів місцевої влади. Якщо треба якась допомога з Києва, якщо виникає надзвичайна ситуація, вона буде невідкладно надана. Але у кожного своя міра відповідальності, в першу чергу перед тими людьми, які голосували за органи місцевого самоврядування. Тому я прошу невідкладно вжити заходів до того, щоб люди могли вільно пересуватися вулицями міста,